зустріч. Ми, всі команда партії «Основа», партія «Людей справи», партія людей, які об'єдналися навколо спільних цінностей. Сьогодні, коли наша країна в біді і необхідно приймати рішучі рішення, справжні дії, кожен член нашої команди, який своїм досвідом, своїми трудовими досягненнями, своїми знаннями довів, що може реально впливати на майбутнє країни, кожен член думає тільки про краще для країни. Як ви знаєте, 31 березня цього року відбудуться чергові вибори президента України, і на своєму з'їзді партія «Основа» прийняла рішення пропонувати Сергію Олеговичу Таруті взяти в них участь в якості кандидата в президенти. Вітаємо, Сергій Тарута, кандидат у президенти України.